Сьогодні відбулися збори первинної профспілкової організації щодо надання згоди або відмови адміністрації Мукачівського центру позашкільної освіти на звільнення прибиральника та двірника центру позашкільної освіти. Пояснюють, чому саме ці посади пропонують скоротити. Вони потрібні, якби так, але в зв'язку з тим, що мала площа для прибирання території Мукачівського центру позашкільної освіти не передбачає таку велику кількість посад. Пан Олександр 29 грудня дізнався, що у зв'язку із скороченням штату його звільняють з посади двірника. Проте чоловік підозрює, що це не єдина причина. Причини, що як будто йде скорочення штату. Але я догадуюсь, скорочення штату йде тільки внутрі Мукачева. По всьому району цей закон не діє. Так що він просто, цей закон, більш збирательний, ніж общий. Тобто, касається нескольких тільки організацій, причому городських, але ніяк не других. Сам пан Олександр стверджує, що жодних непорозумінь з керівництвом та колегами або ж нарікань на роботу не було. Ні, ніколи не було. Проте адміністрація стверджує, що недоліки у роботі пана Олександра все-таки були. Олександр Григорович має такий схемність характеру, як прояв агресивності. Зокрема, він може нецензурно висловитися в сторону будь-якої особи адміністрації, працівника, може образити іншого працівника. Крім цього, він може спізнитись на роботу або просто не виконати розпорядження адміністрації. Саме на цих зборах пан Олександр розповів кілька історій, які, за його словами, є правдивими і доводять, що чинне керівництво центру позашкільної освіти перевищує повноваження і неналежним чином виконує свої обов'язки. Не опаздую, випившим не буваю. Раніше не ухожу, не подхалімничаю. Кофе вам, як елітна працівниця ММ, на ваш стол не подаю. Дрова не краду, як кое-хто здесь сидящих і начальствуючих. Кстати, вона вже мені сказала, що вона у вас купила дрова. Це елітна працівниця, год назад. Туристичний інвентарь подпольно, на прокат не даю, як ви літом, і лівий гроші в кармашик не ставлю. Директорську машину безплатно не ремонтую, больничну собі не купую. Керівництво центру переконує, що це наклеп, і таким чином пан Олександр просто намагається втриматись на посаді. Пан Гец, як сказати так, із-за того, що відчував, що його можуть все-таки вивільнити, що колектив все-таки переважне право надасть Василю Івановичу, тому що він більш кваліфікаційно виконує свою роботу, як ви це чули, намагається будь-яким чином скомпрометувати адміністрацію Мукачевського центру позашкільної освіти. Зокрема, вже було 3 перевірки Мукачевського центру позашкільної освіти, і дані факти, які вказує Гець Олександр Георгійович, не було. За рішенням зборів первинної профспілкової організації посади прибиральника та двірника скоротили. Проте наразі активісти планують звертатися у Міністерство освіти та органи міської влади, щоб підтвердити або спростувати факти, наведені паном Олександром. Були озвучені факти, які потрібно перевірити, і їх потрібно, тобто ми, в принципі, звернемося до Міністерства освіти, там є відділ по контролю за освітою, вони вже проводили ці речі, і щоб вони практично провели повністю перевірку Мукачівського відділу освіти. Також планують звертатися до мера міста та відділу освіти щодо того, чому все ж таки наразі скорочують працівників, якщо минулого року обіцяли збільшити кількість робочих місць. Андрій Вікторович обіцяв, що має бути, значить, тут буде станція юних техніків ще і так далі, тобто цього ми не побачили, ми практично бачимо скорочення взагалі, і будемо ставити ще питання до керівника Мукачівського відділу освіти і особисто до Андрія Вікторовича. Як розвиватимуться події, слідкуватимемо далі.